Вумані напередодні відкрили оновлені центральну площу міста та парк. Там же запустили найбільші в Україні світломузичні фонтани. На святкуванні побували і наші кореспонденти. Площа Соборності в Умані вщен заповнена місцевими жителями та туристами. Проінспектувати нещодавно реконструйований майдан зібралися кілька десятків тисяч охочих. Та спершу святковий концерт зіркових виконавців. Дуже радий, що за декілька років нам з вами вдалося вирішити питання щодо будівництва багатьох об'єктів. На сьогоднішній день ми маємо реконструйований парк Софіївка. На сьогоднішній день ми маємо оцю чудову площу. Маємо набережну майже. І всіх запрошуємо на відкриття набережної. 13 липня буде вона відкрита. Після урочистих формальностей запуск пішохідного фонтану. Його вважають головною родзинкою реконструйованого майдану. Світлопішохідні фонтани, які ви зараз бачите, ми вважаємо, що вони найбільші на території України. 50 водних інструментів, висота яких сягає 2 метрів, створюють композицію під музичний супровід. Радіють і дорослі, і малі тепер у спекотну погоду. Містяни мають освіжаючий прихисток. У захваті малечі від встановленої поряд весільної каруселі. Наймолодші мешканці тепер мають свій безкоштовний атракціон. Подобається. І діткам хорошо вже каталися, дітки наші. Наконець-то вже доділили ремонт і повністю всі довольні, що діти, що взрослі. Взагалі Антону Яценку браво. От на моїй пам'яті тільки він став тут депутатом, став головнокомандуючим, так сказати, то почалися ось ці майбутні покращення. Все почалося із концерту Тото Котуньо. Як зараз пам'ятаю, я була в той час журналістом, і от такі покращення в нас чудові. Загальна площа відремонтованого центрального майдану – 7,5 тисяч квадратних метрів. Додаткову рекреаційну зону створили у центральному парку. Там теж встановили фонтан. Та і це не всі сюрпризи. Ініціатор реконструкції нардеп Антон Яценко обіцяє перетворити місто на справжню туристичну Мекку. Місто Умань ми розвиваємо як туристичний центр. До цього відкрили 2 роки тому назад фонтани «Перлина кохання», єдиний світовий екраном. Після того реконструювали парк Софіївка. Незабаром на днях буде відкриття нової площі, набережної рядом з фонтанами, а також нової Софіївки. Софіївки сучасно, єдине на території Східної Європи фентезі-парк. Тож я всіх, як народний депутат України, якого уманчани обрали, запрошую, приїжджайте в місто Умань, а ми будемо працювати і далі розвивати це славетне місто. Святкування завершилося видовищним лазерним шоу. Його започаткував Антон Яценко. До речі, це шоу влаштовуватимуть регулярно – у п'ятницю, суботу і неділю. Це єдине у Східній Європі лазерне шоу. Андрій Кравець, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер».